Минає 464-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Зазнаючи великих втрат, РФ продовжує застосовувати тактику терору, намагаючись залякати населення України. Так, минулої ночі противник атакував Київ дронами камікадзе «Шахет». Близько 3-ї години ночі російські окупанти атакували Київ крилатими ракетами Х-101, Х-555, випущеними стратегічними бомбардувальниками Ту-95МС з Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони, повітряних сил Збройних сил України, у взаємодії з ППО складових сил оборони України усі 15 крилатих ракет та 21 ударний дрон знищено. Протягом минулої доби противник завдав 12 ракетних ударів із застосуванням 10 балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» по Києву, які знищено нашими захисниками, та 2 зенітних керованих ракети С-300 по Харкову. Крім того, завдав 46 авіаційних ударів та здійснив 107 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені мирні громадяни, серед яких діти. Пошкоджено дитячу поліклініку, житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки та інша цивільна інфраструктура. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.